Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. Спочатку заголовки випуску. УЄФА заборонила російським клубам грати в Єврокубках, а їхню збірну усунула від участі у Лізі Націй. Як в Італії зіграв Малиновський? Що трапилося з Коноплянкою у Польщі? І яку медаль там здобув Кочергін? І нарешті про те, як Андрій Ярмоленко зміг помолодшити майже на 10 років. І що з цього вийшло? Про це і не тільки сьогодні у нашому випуску докладно. Разом ми сильні. Підтримайте українську армію грошима, скануйте QR-код під час перегляду відео наших новин і переходьте за посиланням. Україна переможе! Друзі, щиро дякуємо вам за вашу підтримку. Відчуваємо це щодня. Щодня до нашої футбольної команди першого футбольного доєднуються наші підписники. Нас вже близько 40 тисяч, так що натискайте на лайки, на вподобайки. Це важливо для розвитку каналу. І підписуйтеся. Запрошуємо щиро до нас. Тож, будемо разом! Отже, щодня у нас новини футболу, плюс трансляції найцікавіших футбольних матчів. Про наші анонси, те, що будемо транслювати наприкінці, також натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропускати, сповіщення будуть приходити, і все буде разом з вами, разом з нами у нашій футбольній команді. Переходимо до новин. Союз європейських футбольних асоціацій усуває Росію від футболу на наступний сезон. Повний список турнірів, з яких виключено РФ. Ліга чемпіонів, Ліга Європи, Ліга конференцій, жіноча Ліга чемпіонів, юнацька Ліга УЄФА. Ліга націй на новий сезон. Росія посідає останнє місце в дивізіоні Б, і це означає, що її понижують у класі, вона переходить у дивізіон С. Також жіночий чемпіонат світу та Європи, Ліга чемпіонів з футзалу, молодіжні та юнацькі турніри під гідою УЄФА на новий сезон. Крім цього, відхилено заявку РФ на проведення Євро-2028 і Євро-2032. Як це може вплинути на українські клуби, які будуть представляти Україну у Європі? Таблиця коефіцієнтів УЄФА і схема кваліфікації на наступний сезон зазнали тепер певних змін. Отже, чемпіон Шотландії, яка в рейтингу йде 12-ю, вже отримав пряму путівку у груповий турнір Ліги чемпіонів. Близька до цього й Україна. Для того, щоб донецький Шахтар напряму потрапив до групового турніру, потрібно, щоб Вільярреал не виграв Лігу чемпіонів. Тоді відбудеться офіційний перерозподіл єврокубкових квот, і чемпіон України напряму потрапляє до групового раунду. Перемога Манчестера Сіті, Реала чи Ліверпуля для нас не має ніякої різниці, тому що ці команди вже гарантували собі участь у Лізі чемпіонів через свої чемпіонати. А ось шанси на виліт Вільярреала цілком реальні, адже команда Унай Емері програла Ліверпулю у першому півфіналі 0-2. І вже так може статися, що сьогодні вона припинить боротьбу за трофей, тому саме сьогодні ми можемо вже будемо привітати, надіємося, гірників з тим, що вони стануть учасниками Ліги чемпіонів офіційно групового турніру. Пряма трансляція на першому футбольному, не пропустіть, о 21:45 маємо вас привітати саме з матчу Вільярреал і Ліверпуль. Тож, будемо разом і сподіваємося, що за Шахтар сьогодні ми дійсно будемо вболівати. Цього тижня представники керівництва клубів української прем'єр-ліги зберуться у Львові для обговорення можливого формату наступного розіграшу чемпіонату України. Про це передає Трибуна. Один із варіантів для обговорення – це проведення сезону 22-23 на заході України, де на цей момент не ведуться активні бойові дії. Тож продовжуємо слідкувати за розвитком подій і одразу вас про це інформувати у наших футбольних новинах на першому футбольному. Український півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко прокоментував можливий відхід з команди головного тренера Роберто Де Дзербі. Цитую Тараса. Було емоційне прощання. Усе залежить від багатьох факторів. Можна сказати, що Де Дзербі разом з помічниками на 50% вже попрощався з командою, адже прогнозувати події далі ніхто не може. Вони зробили все, що могли, і допомогли команді в тяжкий час. Звісно, ми всі сподіваємося, що в майбутньому буде і чемпіонат, і Ліга чемпіонів, а Роберто буде разом з нашою командою, цитує Степаненко офіційний сайт Донецького клубу. Подивимося, як воно буде.
Далі до Італії. Серія А, 35-й тур. Вчора заключний матч відбувся. Аталанта півзахисника збірної України Руслана Малиновського вдома приймала одного з аутсайдерів турніру Салернітано. Матч закінчився в нічию. 1-1. На 27-й хвилині Едерсон у складі Салернітани забив гол у ворота Бергамасків. Чергова помилка у захисті Аталанти далася в знаки. Лише на 77-й хвилині наставник Аталанти Жан-П'єр Гасперіні випустив Руслана Малиновського на футбольне поле. Знову ж таки, дуже пізно. Незважаючи на це, Руслан, з'явившись на футбольному полі, одразу змінив малюнок гри своєї команди, почав відкриватися, рухатися, бити по воротах, робити хороші паси. І саме так і сталося. Геніальний пас на Пашалича від Руслана Малиновського у розріз. Пашалич відгукнувся і забив під стійку, пробивши. 1-1. Далі просто забракло часу. Для українця це вже 16-та гольова дія у цьому сезоні. Загалом він забив 10 голів і віддав 6 гольових передач. Так що черговий привіт передаємо Жан-П'єру Гасперіні. Невже і в наступному матчі він не поставить Руслана одразу до старту своєї команди? Аталанта залишається на 8-му місці. Ось наступний старт у неділю, 8 травня, буде грати команда на виїзді з командою Віктора Коваленка «Спецією». 13 година, 15 хвилин у неділю на першому футбольному. Не пропустіть, «Спеція Аталанта». Там будемо вболівати за нашого Руслана. Тим часом український півзахисник Краковії Євген Коноплянка вперше зіграв на полі 90 хвилин за свій нинішній клуб. 32-річний українець, права на якого належать донецькому «Шахтарю», нагадую, переїхав до чемпіонату Польщі на правах оренди ще на початку лютого. З цього часу йому не вдалося закріпитися у статусі, так би мовити, основного гравця команди Краковія. Футболіст так і досі не виріс знився ніякими результативними діями на футбольному полі. Коноплянка провів, нагадаю, на полі весь матч. Це сталося у поєдинку проти Вісли в екстраклясі, так називається чемпіонат Польщі. Підсумок – нічия 0-0. Таким чином, в активі Євгена, якщо це є актив, 7 матчів за польську команду і 404 хвилини проведені на полі. Український легіонер Краковії Євген Коноплянка зізнався, що президент клубу очікував від нього кращої гри у дербі проти Вісли. Цитую Коноплянку: «Перед матчем партнери мені розповідали, що у цьому протистоянні б'ються, а не грають. І я такі матчі давно грав і в Україні, і за кордоном. Атмосфера була чудова. Але, на жаль, мені двічі не вдалося відзначитися». Після гри до роздягальні зайшов президент і пожартував, що я зіграв гівняно. Це було весело. Чому ти не забив? Ти ж Євген Коноплянка. Я був впевнений перед матчем, що ти заб'єш, сказав президент. Ну а що йому пояснити? Так сталося. Деколи так буває, це як в казино. Ти ставиш на чорне, а тут червоне. З президентом також розмовляли про дербі з Раковом наступного тижня, зазначив Коноплянка для Краковія ТВ. А тим часом у Польщі володарем кубку цієї країни став українець Владислав Кочергін, який грає якраз за Раков у фіналі. Влад, правда, не вийшов на футбольне поле, він залишився у запасі, але він також отримає свою медаль за кубок Польщі. У складі польської команди Кочергін поки що зіграв лише 45 хвилин. Захисник донецького «Шахтаря» Валерій Бондар висловився про мотивацію збірників потрапити на Мундіаль у Катар. Цитую Валерія: «Гарний настрій у плані того, що ми всі зберемося і збірна готуватиметься до дуже важливих матчів. Хочемо порадувати нашу націю, перемогти у цих матчах і показати, що нас не дарма сюди вивезли. Ця перемога передуватиме тому, що буде у нас в Україні. Сподіваємося, наші хлопці також здобудуть перемогу у цій запеклій війні. Я знаю Олександра Васильовича як вимогливого тренера, який завжди вимагатиме перемогу та результат, незважаючи ні на що. На чолі національної збірної завжди був, є і буде результат. Тому мотивація усіх гравців буде позамежною. Усі хочуть поїхати на чемпіонат світу, бо ж збірна України давно там не грала. Чи побачимо ми збірну у Катарі? Обов'язково.
обов'язково побачимо, цитує Бондаря прес-служба гірників. І нарешті про те, як Андрій Ярмоленко зміг помолодшити майже на 10 років і що з цього вийшло. Так от, учора Ярмоленко забив і асистував за молодіжну команду Везгема. Українець допоміг їй зберегти друге місце в чемпіонаті. Це був матч прем'єр-ліги U23 Дербі Каунті Везгем, де грають переважно вихованці до 23 років. Андрій отримав ігрову практику саме в поєдинку молодіжної команди. На 28-й хвилині Ярмоленко став автором забитого м'яча, зробивши рахунок 3-0. Нагадаю, що напередодні 32-річний український футболіст вийшов на останні хвилини програного матчу проти Арсенала. 1-2 Везгем поступився в лондонському дербі, але Девід Мойс, шотландський наставник Везгема, випустив Андрія також дуже пізно, на нашу думку. Тож, привітаємо Андрія хоча б із ігровою практикою за молодіжну команду, але віримо в те, що він у наступному матчі з'явиться. А наступний матч у четвер, і це буде півфінал матч-відповідь Ліги Європи 5 травня. Айнтрахт Везгем у Німеччині. Будемо вболівати за Андрія. Пряма трансляція на першому футбольному, друзі, тож не пропустіть о 21:45 у четвер. Ну а перед цим ще кілька матчів, так що підписуйтесь обов'язково на наш канал, дослухавши наші новини сьогодні. Отже, у нас у вівторок матч Вільяреал і Ліверпуль, у середу супер матч між мадридським Реалом і Манчестер Сіті. Там будемо вболівати і топити за Олександра Зінченка нашого. Ну і нарешті у четвер півфінал Ліги Європи. Андрій Ярмоленко і його Везгем. Друзі, дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Прямо зараз натискайте на великий палець догори і подякуйте нашій творчій команді за те, що ми разом з вами щодня футбольні новини плюс трансляції найцікавіших матчів. На цьому поки що все. Усім дякую за увагу. Почуємося обов'язково. Слава Україні! Ваш перший футбольний. Підписуйтесь на наш канал.